Доброго ранку, в ефірі інформаційний випуск у студії Ірина Аріон. 5 нетверезих водіїв затримали цієї ночі патрульні у Хмельницькому. Про це повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції області Ірина Яцькова. На трасі М-12 Стрий-Знам'янка сталася одна аварія, жертв і травмованих немає. На автошляхах області правоохоронці зафіксували 49 випадків порушень правил дорожнього руху. За словами Ірини Яцькової, ця ніч була спокійною. На службу 102 надійшло 62 виклики. Четверо дітей народилися впродовж доби в обласному центрі. Це двоє дівчат і двоє хлопців. Про це повідомила чергова акушерка Хмельницького міського перинатального центру Юлія Кирилюк. Найменша вага малюка – 3 кілограми, найбільша – 3700. Мультфільм «Таємниця Коко. Просто неба» покажуть сьогодні в обласному центрі. Стрічку демонструватимуть на стадіоні Хмельницького національного університету. Обрали мультфільм, адже саме такий жанр кіно збирає найбільше глядачів, каже радник голови студентської ради Хмельницького національного університету Анастасія Козак. Організатори очікують близько 1000 відвідувачів. Мультфільм «Таємниця Коко» – це розповідь 12-річного Мігеля, який живе у мексиканському селі в родині шивців і таємно мріє стати музикантом. Він випадково опиняється у світі мертвих, де зустрічає душі своїх предків. Показ мультфільму «Таємниця Коко» відбудеться сьогодні о 20:30. 8 і 9 червня у Хмельницькому відзначатимуть загальноміські дні здоров'я. Про це повідомив начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Розпочнуть у п'ятницю з ранкової руханки на стадіоні «Поділля». Ввечері тут відбудуться змагання з міні-футболу, стрільби з пневматичної гвинтівки, дартсу, шахів і настільного тенісу. В суботу у сквері імені Шевченка відбудуться майстер-класи з різних видів спорту. В парку Шевченка буде проведено майстер-класи з єдиноборств, це різні види карате, гюдзюру, кіокушинкай, традиційне карате, дзюдо, регбі, футбол, волейбол, тобто художня гімнастика, спортивна гімнастика. Тобто ми намагатимемося показати більше видів спорту, які сьогодні є у місті Хмельницькому. 10 спортсменів представлять область на Кубку України з кульової стрільби з олімпійських вправ, що відбудеться 12 червня у Львові. Команду для участі в національній першості сформували за результатами обласних змагань і 3 чемпіонатів України. Останній з них завершився 2 дні тому у Львові. Там Хмельницьку область представили 13 спортсменів, 12 з яких стали призерами змагань. Наші дівчата вже який рік поспіль не знають, так би мовити, рівних, виграють усі змагання командою, перша команда. Друга команда зайняла друге і третє місце в командному заліку. В особистому заліку відзначилась Таркані і Маргарита. В одній вправі вона стала чемпіонкою. Якщо хлопці, в результаті трошки гірше, але теж доволі таки високі. Перша команда була двічі другою в командному заліку, друга команда була п'ятою двічі. І в особистому заліку Баблюк Денис завоював 2 срібні нагороди. І це було останнє повідомлення випуску на цю мить. До зустрічі в ефірі о 8:00.